нас буде конкурс «Дефіле». Це все буде в перерві між показами професійних фільмів і аматорських. Професійний журі і глядацький журі буде вибирати кращих. І за цими результатами ми будемо їх нагороджувати. Всі бажаючі, які будуть відвідати безкоштовно кінофестиваль, можуть з ними зустрітися, сфотографуватися і навіть на місці отримати надруковану фотографію.